Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 3 червня 2022 року, і Україна переживає уже сотий день цієї великої війни, яку принесла Росія на страждальну, багатостраждальну українську землю. 100 днів українці боронять свою землю. 100 днів українці стримують російську навалу, яка перевищає всіма ресурсами в багато разів те, що ми можемо їм протиставити. Але це було 100 днів великого вияву Божої присутності між нами. Україна стоїть, Україна бореться. І на сотий день ми маємо гарні новини з фронту. На 4 напрямках наші війська відкинули ворога. На півдні нашої батьківщини, у Херсонській області, звільнено понад 20 населених пунктів. Таким чином, Україна показує свою силу і волю бути вільною, незалежною. А український народ проявляє свою незламність у тій боротьбі і дивує нею світ. Але за кожний день цього спротиву український народ платить найвищу ціну. Вчора президент України ще раз ствердив, що щодня гине щонайменше 100 українських солдат, а 400-500 наших бійців отримують поранення. Кров тече українською землею. Ми віримо, що Господь Бог є той, на кого єдиного нам можна і потрібно надіятися. І сьогодні, у цей сотий день війни, ми розпочинаємо перший день декади місійності. Тих 10 днів очікування приходу Святого Духа, коли наша церква молиться за місійного Духа, молиться за те, щоб бути здатною ділитися своєю вірою з тими, хто ще сьогодні не є християнином, хто ще не пізнав Ісуса Христа. Сьогодні Святе Євангеліє, Боже Слово, яке цього дня для нас є джерелом Христової істини, нам говорить про розмову між Христом і своїми учнями на Тайній Вечері. І тоді Филип каже до Ісуса: «Покажи нам Отця, і нам буде досить». Цей апостол виявляє найглибше прагнення кожної людини – пізнати свого Творця, пізнати свого Спасителя. Це найглибше прагнення кожної людини, яке вона повинна зреалізувати у своєму житті. І ось Христос каже: «Я є дорога, істина і життя». Стільки часу і був з тобою, Филипе, і ти мене не знаєш? Хіба не віруєш, що Отець є в мені, а я в Отці? Те прагнення пізнати джерело свого існування, закорінене у життєвих пошуках кожної людини. І це є завдання учнів Христових. Завдання віруючої людини, яка покликана до місійного служіння у церкві, вказати дорогу. Вказати ту дорогу, яка є істиною і життям. Тоді, коли ми говоримо про дорогу, через яку можна пізнати Отця, ми проповідуємо Христа. Коли ми говоримо про пошук істини, розуміння того, що трапляється з людиною, навіть в умовах жорстокої війни, ми вказуємо на Христа. Коли ми шукаємо повноти життя, хочемо жити навіть в часи смертоносної військової навали, ми проповідуємо Христа. Сьогодні я хочу запросити усіх крокувати цією дорогою декади місійності. Я хочу запросити усіх молитися за всіх наших священників, монахів, монахинь, мирян, які проповідують
Христа тим, які ще Його не знають, звершують місійне діло нашої церкви. Я прошу вас про особливу молитву за наших воїнів. Саме вони сьогодні є для нас особливими свідками, свідками присутності Бога, бо там на лінії фронту атеїстів немає. Навіть невіруючі відчувають, що там, на тій межі, між життям і смертю є хтось. А хто він є, знають християни і вказують на присутнього між нами живого Бога і у Його Сині в Ісусі Христі. Ми сьогодні молимося за усіх тих, які ще не знають істинної дороги, які ще шукають Бога. Боже, поможи нам здійснити наше місійне покликання. Боже, благослови Україну. Боже, даруй радість Твоїм дітям від зустрічі з Тобою. Боже, Ти є наша істина, Ти є наше життя. Дай нам жити у Тобі, Тебе пізнати, з Тобою зустрітися і познайомити з Тобою цілий світ. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!